Так, привіт-привіт. Я вибачаюсь, я ще обираю в серйозно, я вже в ефірі. Можна я виберу якийсь інший фільтр в Фейсбуці, бо я продовжую експериментувати. Ці фільтри просто в Фейсбуці жахливі. Є щось нормальне. Всім привіт! Дуже рада бачити, хто доєднується. Я не знаю, що у вас зі світлом. Я запустила питання, тому, будь ласка, скажіть мені, як що? Чи варто продовжувати в цей час прямі ефіри? Чи варто їх змістити на ранок? Чи на вечір, там раніше, пізніше? Що у вас там зі світлом? Коротше, напишіть мені, будь ласка, дайте знати, що будемо з цим робити. Взагалі ця тема щодо закон грошей прийшла мені буквально вчора, вона була не запланована в мене в серії вебінарів. Всім привіт. Ось, і я вирішила, вона прям просто прийшла мені, типу, бери цю тему. Я така, окей. Хочеться дуже багато чого розказати, дуже класних речей, тому давайте почнемо з того самого основного і самого простого. Про гроші, про успіх я говорила в «Формула успіху», називається ефір. Ви можете його переглянути, власне, так? І зрозуміти, з чого складається формула успіху. Сьогодні я хочу вам нагадати формула успіху, просто нагадаю, що складається з мислення, знання та оточення. І відповідно, формула успіху – це дорівнює, скільки грошей ви маєте. Так? Тобто, наскільки ви успішні, мається на увазі не лише успішний, як мама, так? Типу, я не знаю, а успішний саме в грошах. Ось, звідки це взагалі береться? Нагадую, що є така піраміда Ділца, так? Я хочу її просто намалювати і нагадати. Тобто, є піраміда Ділца, є в цій піраміді Ділца такі поля. А в самому низу, в нашому, тут у нас оточення. І я просто намалюю букву «Це». Це оточення. Далі у нас поведінка йде у нас. І далі у нас йде оточення, поведінка. І тут щось до знань. Типу, наші знання, щось таке. І ось це прямо на нас впливає. Якщо ми маємо знання, то наші знання впливають на нашу поведінку, так? Тобто ми щось знаємо, і саме тому ми так і робимо, тому що ми це знаємо. Тобто так, ми ведемо себе так, як ми це знаємо. Тому це впливає на нашу поведінку. І, звісно, наша поведінка впливає на оточення, так? Тобто вона впливає на оточення. Тому що ми щось робимо, і таким чином створюємо те оточення. Тобто ці люди в нашому оточенні, вони якось до нас підходять, так? По якимось параметрам ми з ними сходимось. Таким чином наші знання, можна сказати, впливають на оточення. Якби у нас були інші знання, у нас би було інше оточення. Так? Якби у нас були інші знання, була б інша поведінка, відповідно було б інше оточення. І, звісно, у нас би, відповідно, був інший заробіток. Тобто все впливає на оточення. Різний рівень заробітку в залежності від знань. Тобто одні знання – один рівень заробітку, інші знання – інший рівень заробітку. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тепер щодо закону грошей. Якщо ви бачили кіно, «Паразити» називається, то це дуже такий хороший, я, можливо, трішки буду збивати, в мене реально так болить голова, і я відчуваю, що я геть не зібрана, але мені дуже хочеться розказати цю тему. Можливо, я її перезніму потім. Коротше, що по цьому фільму? Коли ви, наприклад, не хочете там вчитись, чи навпаки, ви вчитесь, але там-сям взяли якусь інформацію, в Ютубі щось подивились, прийшли тут щось подивились, і ходите, оце нічого толкового немає, а як паразит, да? Чіпляєтесь до когось,
І ходите його, якби всю інформацію просто в себе качаєте, нічого з неї не робите геть, як зазвичай, з безкоштовними матеріалами нічого не робите. Але оце утиняєтесь, витрачаєте свій час, як отой паразит. І таким чином ви собі створюєте цю паразитуючу серед... це паразитуюче середовище. Тобто ви реально, як такий паразит, у вас оточення паразитуюче, і ви оце тиняєтесь, ходите один з одного до якихось ефірів, до якихось вебінарів, там щось переглянули, бо безкоштовно. І ви витрачаєте багато часу на перегляд якоїсь інформації, на пошук якоїсь безкоштовної інформації. Ви навіть, якщо вирішуєте в якийсь момент щось придбати, то ви тягнете до «а може взять, а може не взять, а може взять, а може не взять, ой, знижка, а може ще більше буде знижка, треба почекати». І потім від того або ви берете, коли вже все, знижки немає, і ви витратили купу часу, бо ви ходили по ютубах, по всяких дивилися безкоштовно, витратили купу часу. І далі ви купили вже по невигідній ціні, і потім собі починаєте кусати локті. От, блін, не встиг. От, якби так аби. І таким чином плодите своє оце паразитуюче таке середовище. Тобто ось такі люди і в оточенні у вас, тобто які не можуть бути чіткими, не можуть обрати, що так, я йду на курс, або ні, я не йду на курс, так, мені потрібна ця інформація, або ні, мені не потрібна ця інформація. Це стосується не лише мого курсу, чи це стосується взагалі всього. Неважливо, там, чи десь ви вчитеся, чи ви там купуєте там, щось в магазині, прийшли за продуктами, думаєте, ой, чи це мені взяти, ой, чи це мені взяти. І оце у вас постійно таке колбасення, оце називається паразитуюче. Паразитуюча така поведінка. І, тобто, те, що ми тільки що вияснили, так? Тобто, коли у вас є поведінка ваша паразитуюча, то ваше оточення, відповідно, таке саме, як ви себе ведете. Тобто, намагається десь щось вихопити безкоштовно, неважливо, буде воно цим користуватись, не буде, але він як паразит, він має оце схопити, він має оце взяти. Звісно, Всесвіт, він ізобільний. І коли ви себе так ведете, як паразит, що ви то там схопили, то там схопили, ну, типу, у Всесвіту тоді немає задачі вам давати ще більше, щось якісне і щось гарне, тому що воно вам не потрібно. Ви живете як паразит, ви підпитаєтесь різними штуками з усіх усюд. І тому, якби Всесвіту немає не те, що можливості, не те, що шансу, немає сенсу вам давати так, якусь корисну штуку. Тому що ви виживаєте за счет того, що ви отримуєте. І в таких людей зазвичай, якщо у вас є чи свій бізнес, чи ви працюєте, неважливо, в таких людей, які бояться потратити гроші, заплатити за послугу, чи оце постійно думають, що вони невигідно зробили зділку, чи там пізно купили, чи рано купили, і такі, от блін, я так прогадав. Ось такі люди, ви отримуєте таких же і клієнтів, таких же клієнтів-паразитів. І потім ходите і ще злитись. Блін, чому ці клієнти хочуть все, щоб було подешевше? Вічно їм треба все подешевше, бо ви точно такий же. Тобто, якщо ви такий паразит, який шукає все подешевше, все щось безплатно, то в вашому оточенні будуть точно такі ж самі клієнти, які будуть хотіти від вас щось безкоштовно, будуть казати, а у вас дорого, а у вас неякісно, а у вас іще щось. Тому що ви самі будуєте ось таке середовище. Якщо ви хочете вийти на новий рівень, перестаньте хапати скрізь якусь інформацію, висасувати просто якусь інформацію як паразит, а нормально прийти, купити якийсь курс, пройти його, чи якусь лекцію, чи якщо в магазині там щось потрібно, просто прийшли, купили і користуєтесь. Все. Не переставайте бути ось цими паразитами і створювати ось таке оточення. Мій конкретний приклад. Чому, власне, я веду курс з IT-рекрутингу? В мене максимальна вартість курсу близько $200, не більше. Я сподіваюся, що зрозуміло, що я не веду курс ради того, щоб заробити. Тому що $200 з людини, і мені треба перевіряти всі домашки, будувати програму, давати фідбеки, спілкуватись в чаті. Ну, типу, це не той заробіток, який я мала б,
якби, я не знаю, взяла другу роботу, так? Тобто мені заради $200 виконувати ось цю купу роботи взагалі невигідно. Тобто мені, якщо говорити про гроші, вигідніше взяти іншу роботу, а не вести курс. Але я веду курс, тому що для мене важлива якість мого оточення. І я за рахунок свого курсу саме створю своє оточення. І воно в мене настільки якісне, настільки круте, що я просто дякую Всесвіту взагалі за те, що в мене таке класне оточення. Конкретний приклад, чому в мене таке якісне оточення. По-перше, я сама купую курси там, від $20 до $1500. Мені здається, самий дорожчий курс коштував $1600 чи $1700, щось таке. Я колись публікувала в сторіс, коли його купувала. Тому що я розумію, о, мені потрібна ця інформація, я пішла, я її купила. І мої студенти, тобто вони приходять, вони, їм потрібен цей курс, вони взяли, купили, вони взяли, його пройшли. Тому вони до мене не приходять, там, о, дай мені знижку, о, чого там дорого, ще ж, бо це не моє оточення. І мені таке оточення не цікаве. А до мене приходять дійсно якісні студенти, якісні люди, з якими я продовжую спілкуватися, з якими ми отримуємо зв'язок, і це дуже круто. Чому ще круто мати таке оточення? Тому що, ось, наприклад, в мене одна з попередніх колег попросила допомогти зі схемою, з бонусною схемою в компанії. Тобто побудувати бонусну схему в компанії. Так, як я робила в різних компаніях, я знаю різні бонусні схеми. Так, як я навчаюсь, я також дуже багато чого знаю, звісно, і в рекрутингу. І тут вона до мене приходить з цим питанням, і думаю, о, я взагалі узнаю ще що. Тобто я просто в своє оточення написала туди-туди-туди дівчатам, підкажіть, будь ласка, у кого яка бонусна схема, поділіться, що там у вас. І я просто отримала купу і аналітики, купу інформації, за якою в мене є просто тепер купа цих схем. В жодній компанії бонусна схема не повторюється, бо кожна компанія готує бонусну схему саме під її потреби. І це нормально. Ну, типу, не можна в когось скачати і типу собі поставити, бо в кожній компанії є десятки параметрів, за якими робиться ця бонусна схема, і їх треба враховувати. Чому у вас вона має бути саме така? Сюди дуже багато в цього входить, я не буду перераховувати, немає сенсу. Ось. Тому я дуже рада, що в мене є таке оточення, що я просто запитала, і за 10 хвилин я отримала купу інформації, і далі тепер вже ми можемо з нею будувати. Це офігенно. І саме ось це, ради цього я роблю курс. І ви маєте розуміти, що йти на курс вам також треба заради такого класного оточення, в якому ви можете знайти колегу, в якого ви можете співробітника, вам можуть запропонувати роботу. Власне, ось таке оточення, якісне оточення, воно вам дасть новий подих, якби так, нові можливості. І ось це дуже, дуже, я не знаю, дуже класно, ось це дуже круто. Наприклад, про LinkedIn. Я вам доличу про цей LinkedIn. Заведіть LinkedIn, зробіть його класно, зробіть класно цей LinkedIn. Тому що це частина, так, побудови вашого оточення. От який ваш є LinkedIn, от такі люди до вас будуть і липнути. Типу, ну який він, якщо він ніякий, то от ніякий до вас і будуть липнути. Наприклад, свої дві останні роботи я отримала саме через LinkedIn. Тобто мені написала компанія, рекрутер компанії, я поспілкувалася, і пройшла всі етапи і отримала роботу. Ось останні дві компанії, я нічого не робила, просто нічого. І мені написала, поспілкувалась і отримала роботу. Все. Тобто просто заповнила якісний профіль. Те, що вам далдичі, не знаю вже скільки разів. Просто зайдіть на сайті, в мене є меню уроки. Перейдіть, є там взагалі просто LinkedIn меню, так і називається. Зайдіть, купіть цей вже урок, цей вебінар по LinkedIn та зробіть його якісним. Почніть робити хоча б щось. Хочу вам привести крутий приклад. Ви, коли хочете їсти, то ви, наприклад, встаєте, да, там, вирішуєте, що приготувати, де то готувати, і потім сідаєте їсти. Тобто ви робите якісь дії. Якщо ви хочете добре заробляти, чи якщо ви хочете змінити роботу, то вам відповідно
треба з чогось почати. Як мінімум, це такий, знаєте, як є пасивний прибуток, коли ви нічого не робите, але відтуди гроші йдуть. Ось LinkedIn такого плану. Типу, вам треба його один раз заповнити якісно, щоб вас рекрутер міг знайти і вам потім писати. Тобто, зрозуміло, що на вакансії ви будете відгукуватись постійно, це активна робота. А опублікувати свою сторінку LinkedIn якісно заповнену – це пасивна робота. Ви це зробили як резюме, і все. І я побачила там, наприклад, ваше резюме, воно класне, я вам написала. Тому обов'язково це зробіть. Далі, знову ж таки, якщо ви шукаєте віддалену роботу, чи ви не знаєте взагалі, що ви хочете, в мене є консультація. Тобто в моєму оточенні, ну, по-перше, до мене приходять на консультацію, слава Богу, ті люди, які також попадають в моє оточення, бо, ну, якщо це не по моїй спеціальності, то ні, дякую, я не буду проводити ніяку консультацію. А так ви можете і повернути там гроші, тому що купити презентацію ви можете, ви можете на моєму сайті заходити в уроки, на самому низу написано «консультація» або «інтерв'ю», якщо вам треба, вас треба підготувати до інтерв'ю. Все. І ми з вами бронюємо час. І таким чином ви вже зробите, знову ж таки, це один із кроків, який ви можете зробити, щоб змінити своє, ось це паразитуючу поведінку, коли ви лазите по тому Ютубу, шукаєте, чи так зробити, витрачаєте купу часу, бо зробили одне, потім зробили інше. Ось тому, будь ласка, якось зберіться вже. Так, що ще хотіла сказати? Ось, і поки консультація, до речі, по скидці, щоб ви потім не говорили, бо якщо ви вже потрапили сюди, в це поле зору, то ви все одно прийдете колись до мене на консультацію. І ви прийдете, коли вона буде дорожча. Я вам пропоную купити, поки вона ще дешевша. Бо ви ж будете знову ж таки думати, а чи купити, а чи не купити, а чи потім, а чи зараз, а коли буде вигідно, а коли буде не вигідно. Вже просто беріть і робіть, Оце головний сенс. І перестаньте бути цими паразитами, так, які просто сосуть з усіх інформацію, але нічого з нею не роблять. І ну, тоді якби реально також і нічого і не отримують, власне кажучи. Так, про це розказала. Ось, що ще хотіла додати. Чому, власне, так, моє оточення не паразитуюче, а якісне? Мені подобається, що дівчата, наприклад, в чаті, вони там діляться вакансіями один з одним. Якщо у когось є робота, вони пропонують один одному. Ну, це дуже круто. Навіть якщо хтось не пройшов цю компанію, але йому сподобалось там, наприклад, співбесіда, вони кидаються вакансію в чат. Типу, ось, сходіть, хто хоче, типу, хто зараз в пошуку роботи. І це саме те, що роблю я, так, допомагаю людям знайти роботу, проєкт і ну, допомагаю, власне так. Це основне направлення. І тому, звісно, Всесвіт бачить, що я роблю добро, мені потрібне саме таке оточення, яке робить добро, яке щедре, яке відповідальне. І, звісно, з таким суспільством, з таким оточенням мені приємно спілкуватися, мені приємно бути саме в такому оточенні, бо ми з ними на одному рівні. І це дуже круто. Щось тут ще хотіла додати. Ось так, оточення, яке підтримує один одного. Ну, для мене це важливо, і тому в мене саме таке оточення. Тобто ви можете зробити своє оточення, або ви можете попасти в поле мого оточення, так? Тобто я вже є в вашому полі. І ви можете попасти під цю енергетику, під зміну якихось своїх негативних речей, тому що енергетика будь-якого спікера, вона впливає на вас безпосередньо, будь-якого блогера. Вона впливає безпосередньо на вас. Тому, якщо ви там реально якийсь паразит, ви від мене відразу відвалите з мого профілю, тому що вам буде зі мною не цікаво. Це в цьому крутість, я також вважаю. Ось. Так, і ну, це така взаємопідтримка, коли я можу так до них звернутись, як я сказала, так, про цю бонусну систему, наприклад, і мені швиденько всі допомогли, і вони розуміють, що вони можуть до мене в будь-який момент звернутись. І я їм допоможу тим, чим зможу. Ще класна історія.
Я ось так як проводжу дуже багато інтерв'ю, коли я шукала архітектора, наприклад, я спілкувалася з одним архітектором, власне, і таким чином ми класно порозмовляли, тра-та-та. І таким чином він мене познайомив з директором Шагу в Баку. І саме таким чином я стала міжнародним спікером, коли мене запросили, ну точніше, я прийшла, говорю, хочете? Хочемо, давай. Все, і ми організували спіч, так, про IT-професії, де я проводила цей вебінар. Ну, і це було круто. Типу, я не познайомилася з директором, ну, типу, прийшла, доброго дня, чи ще щось. Він мене познайомив. Просто людина, яка попала в моє оточення, і це круто. Сьогодні я, знову ж таки, спілкувалася з людиною, я поки не хочу розказувати насправді, але я ось з ним поспілкувалася на інтерв'ю, потім ми знайшли загальну тему, поспілкувалися про те, про це, зрозуміли, що о, можемо друг другу один одному бути взагалі корисні не лише зі сторони роботи, але й зі сторони ще одного проєкту. Ну, тобто це взагалі для мене офігенно, коли ось такий якийсь меч відбувається на інтерв'ю, і саме інтерв'ю — це дуже круті моменти, коли я знайомлюсь з іншими людьми. Це для мене такий реально сама крута взагалі можливість, яка можлива, це можливість спілкуватись і знайомитись з новими людьми реально, яким ти можеш бути корисному, і вони тобі можуть бути корисними. Тобто, знову ж таки, оточення. Далі. Тому, будь ласка, хочу ще раз нагадати, услиште мене, пожалуйста, услиште мене, що я вам кажу. Коли ви бігаєте з безкоштовного вебінару на один, на другий, ви лише просто витрачаєте свій час, нічого не отримуючи, нічого не переймаючи, просто витрачаєте свій час. Більше того, дуже багато ви вже настільки звикли дивитися просто ці безкоштовні вебінари мільйонами, що навіть не зрозуміло навіщо, але ви собі для галочки, ну типу я вчусь чи ще щось, ви їх просто вже передивляєтесь автоматично. Ви не розумієте суть, ви їх дивитесь просто як кіно. Просто передивились, ось так воно просто ось так пройшло, інформація ніякої не залишилась, навіщо було витрачати стільки часу, також не зрозуміло. Краще візьміть там чи спікера, чи вчителя, чи там того ж самого коуча, тобто хто вам реально потрібен, знайдіть ту людину, знайдіть інформацію, оплатіть, за час її отримайте і підіть робіть те, що вам треба. Тому що так ви швидше заробите, ви не будете відволікатись на мільйон різних речей, оце паразитувати, а будете реально заробляти гроші. Тобто ви зробили, пішли, заробили, зробили, пішли, заробили. Ось так це працює. Що ще? Про ваших клієнтів сказала. Тобто так, якщо ви паразитуєте, то ваші клієнти будуть точно такі ж самі. Це якби зрозуміло. А коли навпаки, ви щедрі, чесні зі своїми клієнтами, ви розумієте, куди ви йдете, то ваша енергія просто взагалі на іншому рівні. Вам в оточенні попадаються лише люди, які на такому ж рівні, як і ви. І тому це дуже легко відчувається, так? Який у вас бренд, яка у вас компанія, що ви пропонуєте. І ось ця вся енергія, власне, і притягує до вас тих людей, яких притягує. Тому ваша поведінка впливає, знову ж таки, так, на ваше оточення. А ваші знання впливають на вашу поведінку. І коли ви, якби ви самі по собі щедрі, чесні, намагаєтесь побудувати дійсно класне оточення, то тоді у вас і класні клієнти, або якщо ви працюєте в компанії, у вас класний керівник, який так і повишає вам зарплату, і все інше. Тому що у вас є тоді потреба, що так, я хочу більшу зарплату, так, я хочу там більше заробляти в цілому. Ось це дуже важливо. І ще важливий момент. Якщо ви, як людина, там економите на всьому, просто на всьому, намагаєтесь все купувати за скидками, ще щось таке, знову ж таки, ви паразитуєте. І ще важливий момент, Всесвіт в цьому випадку, тобто він, ви намагаєтесь все купити по скидці, тобто ви намагаєтесь влізти в той об'єм грошей, який у вас є, на всьому зекономити, щоб на всьому зекономити. Всесвіт тоді думає, а навіщо мені давати вам більше, якщо ви справляєтесь з тими грошима, які у вас є. І все. І ви не розширюєте свій
як це не грошову зону, чи навіть не знаю, як це сказати, грошове бажання, чи ще щось. Тому що все свідомо, ну, вам, типу, ж нічого не потрібно. Ви влазите в той бюджет, який ви хочете. Будь ласка, в нього власне. Мені, наприклад, постійно потрібні гроші. У мене постійно розширюється якась необхідність. Я постійно хочу то одне, то друге. Я то інші, одні курси купую, то інші купую. Ну, типу, я постійно якось розвиваюсь. А мені не достатньо, я не намагаю вихопити якусь вигіднішу скидку, чи ще щось. Я бачу, о, мені оце підходить, все, йду, купую. І далі вже розбираю, що саме там. Бо в якомусь курсі мені, можливо, потрібен один урок взагалі, і я куплю цей курс, бо мені ось саме ця інформація потрібна. І, ну, і це якби круто. І Всесвіт розуміє, о, Господи, і те, треба, і те, і Всесвіт мені це дає. І це просто офігенно. Чому я вас також хочу навчити, що довіряєте Всесвіту, тому що Вселенна ізобільна. І в неї є все, їй нічого взагалі не шкода, навіть такого нема поняття. Вона готова дати все, що тобі треба. Але за цією жадністю ви просто не бачите. А особливо, якщо ви ще її не благодаріте, то, ну, то це взагалі дуже-дуже погана там карма і дуже погано. Ну, як ви тоді не розвиваєтесь, власне, ніяк. Ні як людина, ні як професіонал, ні в зарплаті. Власне, все, тому що, ну, для Всесвіта зрозуміло, що це вам, мабуть, не потрібно просто. Іначе навіщо тоді вам це давати, якщо вам це не потрібно? Ось. Чому ще важливо оплачувати послуги? Чому в мене, я ось веду прямий ефір, я сподіваюся, що комусь я все ж таки корисна, що комусь ця промивка мозок корисна, особливо, коли мені пишуть. А коли ви пишете і дякуєте, Оля, дякую тобі за ефір, таким чином ви хоча б трішки трансформуйте свою енергію, що ви не просто як паразит, а ви дали фідбек. Тобто ви прослухали інформацію і пройшов обмін. Тобто ви послухали інформацію, я дала вам свої знання, ви надали мені фідбек і таким чином пройшов обмін. Тобто ви не просто вже як паразит висусали цю інформацію, забули і побігли далі. Ви подякували, ви розширили своє знання, ви покращили собі карму і ви відповіли, ну, тобто ви хоча б таким чином, через подяку, ви зробили такий обмін, тому що ми знаходимося в світі, де все обмінюється, інформація обмінюється. І гроші, наприклад, вони не люблять лежати в одному місці. Якщо ви просто копите гроші, о, мені треба побільше покупити гроші. Особливо, якщо ви любите ще говорити на чорний день, то що? Чорний день вже настав у всіх. Оце любимо ми купити гроші на чорний день. Якщо ми любимо купити гроші на чорний день обов'язково настане. Обов'язково, 100%. Далі, другий момент. Коли ми копимо гроші, чахнемо над цим золотом, то щось з ними трапиться. 100% щось з ними трапиться. Чи їх украдуть, чи щось станеться, куди ви їх витратите, чи ще щось. Гроші мають обмінюватись, вони не люблять залежуватись, вони мають обмінюватись. Якщо ви купуєте мою консультацію, купуєте курс, купуєте LinkedIn, то що ви робите? Ви, купуючи, ви віддаєте гроші, тим самим ви отримуєте мої знання, і проходить обмін. Я отримую ваші гроші, даю вам знання. Чином? Ура, наче все повернуло. У мене тут все моргало і мигало. Ось. Тобто, розумієте, має відбуватись обмін. Інакше нічого не приходить, нічого не буває. Тобто має постійно відбуватись обмін знаннями, грошима, досвідом, чим завгодно, але має відбуватись обмін. Коли ви купуєте щось в магазині, ви говорите дякую. Тобто ви віддаєте гроші, ви берете цю покупку, ви віддаєте гроші, берете покупку, яка нам принесе вам чи їжу, чи здоров'я, чи ще щось. Ви йдете в тренажерний зал, ви оплачуєте за здоров'я, тобто ви віддаєте гроші, щоб отримати здоров'я. Тобто скрізь йде обмін. А якщо ви просто як паразит сосете скрізь інформацію, ніякого обміну не відбувається, нікому спасибі ви не писали, нікому лайка ви не поставили, бо вам вже складно натиснути цю кнопочку. Ну як же так? Це ж ого-го, що треба зробити? Чи написати дякую? Це ж дуже складно. Це дуже складно. Я розумію, це дуже складно.
Але якщо ви цього не робите, то у вас нічого взагалі не зміниться, нічого. Тому що ну, ви нічого не робите, Всесвіт вам нічого не дає, тому що вам вважається нічого не потрібне. І не відбувається цього обміну енергії, не відбувається, ну, просто нічого не відбувається, власне кажучи. Бо якщо ви знайомі з кимось багатих людей, то вони розвиваються постійно. І вони не дивляться в Ютубі мільйон роликів, щоб знайти ту інформацію. Тому що час коштує дуже дорого. У нас є все ще завгодно, але не час. Часу завжди не вистачає. І вони їм краще заплатити там, 100 тисяч доларів, але вони знають, що отримують цю інформацію швидко, оперативно, те, що їм треба, і все, і підуть далі. Вони не будуть, як паразити, висасувати з усіх тренерів, коучів, там, курсів інформації. Вони просто прийдуть, отримають, заплатили, все, і в них відбувається обмін. І тоді в компанії, і у цієї людини, чи у бізнесмена відбувається ріст просто відразу, X10. Він заплатив, пішов, імплементував цю інформацію, і все, і виріс. Далі знову пішов, купив, пішов, імплементував, і зразу виріс. Ну, тобто, ось такий взаємообмін відбувається, і саме тому компанії ростуть, розширюються і мають дуже класних клієнтів. Так, що ще? Ну, власне, це ось те, що я хотіла розказати про гроші. Що, по-перше, не будьте паразитами. Не шукайте найбільшу скидку, чи намагайтесь угадати, коли найбільше ця скидка. Беріть те, що вам потрібно зараз. Беріть відчуття найкраще. Ось вам потрібно зараз. Беріть консультацію, курс, LinkedIn, інший вебінар, кулінарні курси, арт-терапію, сесію коуча, сесію психолога. Неважливо. Беріть те, що вам потрібно. Просто беріть. Не паразитуйте, ходячи з одного каналу на інший і збираючи ось таку ауру погану, паразитуючи взагалі оточення своє, потім ще щоб обсудити когось, хто там що зробив, не так сказав і так далі. Будьте вдячними. Якщо ви вже дивитесь якісь безкоштовні матеріали, дякуйте цій людині, пишіть «дякую, мені сподобалось ось це». І взагалі буде круто, якщо ви будете не просто писати «дякую», а мене саме ось ця інформація зачепила, дуже круто. Тобто ваш мозок, ви його змусите вже хоча б працювати. Тобто цей навіть безкоштовний матеріал вже дійсно буде для вас корисним. Ви не просто пишете «дякую», як фільм подивились, та й забули. А ви дійсно прослухали вебінар, зрозуміли, про що там йшла мова, зрозуміли, що ага, ось це мене чіпляє, ось це прикольно, ось це я буду примінювати. Ось саме про це і пишіть, що ось це було класно, ось це мені сподобалось. Тому що це тоді буде якісно. І ця якість буде впливати на вас. Тому що ви покажете, що ви якісна людина. Ви цілуєте якісні знання, наприклад. Ви вдячні за там, якісь якісні знання. Далі. Не відкладайте деньги на чорний день, як ми любимо говорити. Тому що деньги на чорний день, вони реально пригодяться на чорний день. Або їх крадуть, або на чийсь чорний день вони підуть. Або те, що сталося, у всіх пішли гроші на чорний день. І так далі. Далі, що ще з таких важливих привичок? Створюйте своє оточення. Йдіть на курси, йдіть на вебінари. Створюйте своє якісне оточення, тому що ваші клієнти дорівнюють ви. Якщо ви скрізь намагаєтесь зекономити, скрізь намагаєтесь десь щось обдурити, влізти в якусь непонятну, незрозумілу схему, клієнти ваші будуть точно такими ж. Ваші колеги на роботі будуть точно такими ж. Ваш начальник буде точно таким же. І не удивляйтесь, що вам не піднімають зарплату, чи не хочуть піднімати зарплату, чи ще щось. А чому? Ви ходите на роботу, робите ті самі задачі, ось така ставка на ось ці задачі. Ви отримуєте стільки, скільки ви отримуєте. Все. Так, що ще? Ну, ось це, мабуть, основні моменти. Тому приходьте на консультацію, приходьте на вебінар, беріть лекцію, приходьте на курс, розвивайтесь обов'язково, розвивайтесь, створюйте своє оточення, потрапляйте в моє якісне оточення і все буде змінюватись. Все буде змінюватись 100%. Так. Що тут питання? Бачу, що ви заходили, то виходили. Питань немає. І на Фейсбуці питань я також не бачу, власне. Ось. Тому дякую вам за увагу. Обіймаю. Берегіть себе.
І до ефіру завтра о 9 годині. Якщо ви не хочете її змінювати, то або якщо хочете, то, будь ласка, в попередній сторіс я запитую, на який час дійсно краще перенести ефіри. Якщо вам окей о 9 вечора, тоді чекаю вас завтра о 9 вечора. До зустрічі!